У середмісті Львова стався вибух у житловому будинку. Частина триповерхівки зруйнована. Постраждало двоє мешканців. Їх доставили з опіками та отруєнням чадним газом в лікарні. 10 людей евакуювали. Подробиці в сюжеті Христини Гашенко. Так, з балкону всі відійшли, крім них двох. Рятувальники виносять постраждалого із квартири, де стався вибух. Його та співмешканку забрали карети швидкої. У чоловіка отруєння газом та димом, у жінки опіки. На момент поступний стан її важкий. Вона отримала опіки полум'ям, обличчя, обидві руки. Опіки відразу видно, що глибокі, крім того, в неї ще є ураження дихальних шляхів. Вибух стався в квартирі на 3-му поверсі. Він був такої сили, що в сусідніх квартирах повилітали шибки. Сестри 16-му вирвало аж решітки, ті витяжки, пластик той випав. Ну і тут зразу от шкло випало з цього, з дверей. Ну і бачите, по балкон перший пострадав. По стінах пішли тріщини. Жителі прилеглих будинків бояться, щоб він не обвалився на їхні квартири. Страшно там. Та то не дай Бог, подивіться, воно зверху вже все там розсипане, а тим більше та середина, вона ж розвалиться. В будинку 19 квартир, 9 мешканців поселять в готелі, решта переїде до родичів. Будинок наразі обстежують. Є пошкодження на фактично зруйнована на 3-му поверсі флігельної частини фасадна стіна несуча. Відбувається нависання певних матеріалів, тобто є ризики. Тому для того, щоб вжити перших заходів для розбирання, ми мусимо максимально обезпечити ту територію. Імовірно, рвонув газ, але що саме спричинило вибух у працівників Львівгазу, поки що є лише припущення. Чому вибухнула квартира, з'ясовує спеціальна комісія, а будівельна компанія, яка ремонтуватиме будинок, обіцяє все завершити до різдвяних свят. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів.